одразу видно. Дивіться, друзі. Зовсім інший вайб, коли обв'язано подвійно, перше ширше, і одразу видно, що це декоративно, файно. І ось тут просто завершили, бо треба завершити. Зовсім інше сприйняття об'єму, і обв'язка додає все ж таки якоїсь довершеності. Обв'язую я якось з внутрішньої сторони, як би це не дивно. Тобто внутрішньою стороною до себе, зовнішня від себе. От. І одна напівпетля. Продіваємо петлю, продіваємо через обидві. За одну напівпетлю наступну. Продіваємо петлю. І цю знімаємо. Так, да, пальчиками так би я цю обв'язку не зробила, без гачка тут важко обійтися. Тобто руками можна в'язати звичайні якісь монохромні візерунки. От. Без накидів, без всяких там моментів, просто лицьова виворітня, все. Ще трохи і завершуємо. Знову ж таки, поки не намірюю, не буду обрізати нитку. Вже стільки разів обрізала нитку, що треба наміряти спершу.